Ви чекали на це відео. Ви написали сотні коментарів під моїм розбором про Порошенка, звинувачуючи мене в заангажованості. До речі, якщо ви цього відео ще не бачили, рекомендую після перегляду цього обов'язково його також переглянути. Ви запитували, а де правда про чинну владу? Де розслідування про Чонгар і лютий 22-го року? Я чув вас буквально кожного разу, і сьогодні я тут не для того, щоб виправдовувати чи захищати чиїсь політичні рейтинги, хоча знайдуться ті, хто це буде писати. На каналі Контури історії ми не шукаємо зручних героїв. Ми шукаємо правду, якою б незручною вона не була для будь-якого кабінету, чи то на Банковій, чи то в Генеральному штабі. Сьогодні ми відкидаємо емоції та партійні прапори. Тільки факти, тільки хронології і тільки документи, які намагалися сховати за гучними заголовками. Ранок 24 лютого 2022 року. Поки Київ прокидався від перших вибухів, на півдні країни ворог долав те, що роками вважалося нашим неприступним щитом. Чонгарський перешийок – це вузьке горло, природна пастка, де буквально кожен метр мав стати для окупанта фатальним. Але ворог пройшов його буквально за лічені години. Чому мости, які мали злетіти у повітря, залишилися цілими? У мережі мільйони переглядів набирають версії про розмінування під будівництво доріг. Офіційні особи кажуть про шалену перевагу сил противника у 15 разів. Але де тут межа між трагічною помилкою і планом, який готувався роками? Чому за кілька місяців до вторгнення пріоритети країни змінилися з оборони на комфорт? Сьогодні ми підемо далі заголовки. Ми розберемо справу Олега Кулініча, екс-голови СБУ в Криму, якого Державне бюро розслідувань прямо звинувачує у роботі на ФСБ. Людина, яка мала тримати ключі від оборони Півдня, виявилася частиною того самого плану «Консервація», про який я розповідав вам раніше. Ми подивимося на сухі цифри державного оборонного замовлення. Чому в 2020 та 2021 роках фінансування ракетних програм «Вільха» та «Нептун», здатних випалити ворога буквально ще на виході з Криму, фактично було поставлено на паузу. Це не якесь припущення, це документи, які підписували конкретні люди. Це відео буде важким. Воно точно не сподобається фанатам жодної з політичних сил. Але якщо ви прийшли сюди за правдою, а не за солодкими міфами для самозаспокоєння, ви прийшли за адресою. Ми розберемо хронологію кожного наказу, кожної випадковості та кожної фатальної помилки. Прямо зараз підтримайте це відео лайком та підпискою, щоб алгоритми Ютубу не дозволили сховати цю інформацію від мільйонів українців. Ми починаємо велике розслідування, яке вимагали саме ви. Південь 2022 року. Хто насправді відкрив ворота з Криму, дивіться до кінця, бо фінальний пазл у цій схемі вас просто шокує. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Головне питання, яке розриває українське суспільство вже буквально останні роки. Хто розмінував Чонгар? Давайте розберемося, що ми маємо в сухому залишку. У 2020 році в межах програми «Велике будівництво» на КПП Чонгар та Каланчак дійсно з'явилися сучасні сервісні зони, аптеки та нові дороги. Чи заважає новенький асфальт замінуванню? Військові інженери кажуть, що ні. Об'єкти інфраструктури та мінні поля на самих мостах – це буквально абсолютно різні речі. Але є один критичний нюанс. Напередодні вторгнення у 2021 році місцеві мешканці та деякі військові блогери помітили дивну активність. Частину мінних загороджень поблизу основних магістралей дійсно переміщували. Офіційне пояснення тоді звучало стандартно. Планова перевірка та заміна застарілого боєкомплекту. Але чи повернули нові міни на місце після перевірки? За свідченнями мешканців Генічеського району, техніка працювала вночі, а доступ до зон, які раніше були закритими, раптом стали вільнішими. Це створювало ілюзію безпеки, яка виявилася звичайнісінькою пасткою.
Цей контент, який ви зараз дивитесь, це результат десятків годин роботи з архівами, звітами та картами. Я не маю за спиною якихось там медіахолдингів, державних субсидій чи олігархів, які би могли це спонсорувати. Єдиний мій спонсор – це ви, ті люди, які переглядають мій YouTube канал. Ваша підтримка дозволяє мені залишатися незалежним, не фільтрувати інформацію від забаганки політиків і називати речі своїми іменами. Якщо ви цінуєте таку прискіпливу аналітику, ви можете стати спонсором каналу через кнопку «Спонсорувати», яка є внизу даного відео, прямо під цим конкретним відео. І підтримати проект донатом на Монобанку чи Приват. Всі актуальні реквізити, QR-коди у вас є зараз на екрані, також в описі даного відео і будуть в закріпленому коментарі. Велика вдячність вже всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Ви їх можете бачити також на екрані. Велика вам справді за це вдячність, бо кожна ваша гривня – це прямий внесок у те, щоб контури нашої історії ставали чіткішими, а правда гучнішою. Дякую всім, хто вже підтримав нас гривнею, а тепер повертаємося до самого епіцентру подій на мостах. Тепер про саму технічну сторону замінування. Офіційна відповідь Генерального штабу від 25 лютого 2022 року була лаконічною. Міст був замінований, але нам не вдалося його підірвати через шалений вогневий вплив противника. Що це означає мовою військових? Підрив стратегічного мосту – це не просто натискання на кнопку, як це виглядає в голлівудському фільмі. Це складна система кабелів, дублюючих детонаторів та постів керування. За свідченнями морпіхів 137-го батальйону, які тримали оборону на перешийку, ворожа авіація та артилерія почали прицільно, так би мовити, працювати по вузлах зв'язку та ймовірних місцях закладання вибухівки ще за годину до початку наземного руху колони. Кабелі могли бути перебиті буквально першими ж осколками. Але тут одразу виникає логічне та дуже болюче питання. Чому не було передбачено повністю автономних, підземних та радіокерованих систем підриву для об'єктів такого рівня стратегічного значення? Чому система була настільки вразливою буквально до першого ж пострілу? Для порівняння, погляньте на Генічеськ. Там ситуація з вогневим впливом була аналогічною, але результат виявився дещо іншим. Матрос Віталій Скакун, розуміючи, що дистанційна система підриву не спрацювала, вийшов на міст власноруч. Він встиг вийти на зв'язок із своїми побратимами та повідомити, що підірве міст вручну. Він загинув, але виконав завдання ціною власного життя. Це був неймовірний героїзм одинака, який виправив системний збій. Але де була сама система? Чому на Чонгарських мостах, які є в рази ширшими та стратегічно важливішими для наступу на Херсон та Мелітополь, не було забезпечено таку ж фанатичну готовність до підриву? За свідченнями командира одного з підрозділів, кількість засобів для підриву на Чонгарі була критично мінімальною, а частина досвідчених саперів була відкликана на інші ділянки за тиждень до вторгнення. Хто саме віддав цей наказ про передислокацію фахівців буквально у найкритичніший момент? Існує жорсткий технічний протокол замінування мостів. Згідно з ним, опори мають бути підготовлені таким чином, щоб навіть у разі пошкодження основних дротів підрив можна було здійснити буквально за лічені секунди резервними засобами. На Чонгарі ж, судячи з того, як легко і без жодних втрат пройшли колони РФ, вибухівка або не спрацювала зовсім, або її потужності було недостатньо для руйнування капітальних конструкцій. Ми знайшли цікавий фінансовий документ у звіті Рахункової палати щодо будівництва та облаштування оборонних споруд на південному напрямку за 2021 рік. Фігурує сума, яка була освоєна лише на 30% від запланованого обсягу. Куди пішли інші 70%? Чи не ці зекономлені кошти стали ціною швидкої окупації Херсона?
Ми йдемо далі до того, що намагалися приховати за стінами СБУ та за зачиненими дверима кабінетів, де вирішувалася доля нашої ракетної програми. Коли ми говоримо про Чонгар, ми часто зациклюємося виключно на питанні мін та кабелів. Але давайте подивимося на ситуацію очима військового стратега. Будь-який офіцер вам скаже, міст – це лише буквально перешкода, яку ворог, маючи таку перевагу в силах, рано чи пізно все одно подолав. Справжній захист перешийка – це не тільки вибухівка під опорами, а передусім потужний артилерійський та ракетний вогонь. Це вогняний мішок, який мав накрити ворожі колони ще на підступах, поки вони скупчені у вузькому горлі виходу з Криму. І тут ми підходимо до найболючішої та найбільш замовчуваної теми всього нашого розслідування. Куди зник наш славетний ракетний щит? Чому в лютому 2022 року по колонах окупантів, що йшли як на параді, не полетіли українські ракети Вільха та Нептун? Адже ще буквально в 2018 році та 2019 роках країна звітувала про успішні випробування та повну готовність до серійного виробництва цих комплексів. Що ж сталося за наступні 2,5 роки затища? Давайте звернемося до мови цифр, яку так сильно не люблять у високих кабінетах. У 2020 році фінансування ракетної програми Вільха-М, нашої унікальної відповіді російським смерчам, яка б'є з точністю снайперської гвинтівки на 130 км, була фактично поставлена на паузу. Державне оборонне замовлення було радикально переглянуте. Замість масової закупівлі ракет, на які так чекали у прикордонних частинах, кошти почали перерозподіляти на інші пріоритетні потреби. Виробничі лінії КБ «Луч» нашого флагмана ракетобудування простоювали місяцями через відсутність державних контрактів та підтвердженого фінансування. Генеральний конструктор Олег Коростельов у своїх тогочасних інтерв'ю прямо бив на сполох, заявляючи, що без стабільного замовлення ми втрачаємо не лише дорогоцінний час, а й унікальні інженерні кадри. Але замість ракет держава обрала інвестиції в асфальт. І це не просто якась там емоційна метафора, це пріоритети, які чітко зафіксовані в бюджетних документах того періоду, які ми ретельно вивчили. А тепер давайте згадаємо долю легендарного Нептуна. Тієї самої ракети, яка пізніше, вже в розпал війни, доведе свою геніальність, відправивши на дно крейсер «Москва». На момент початку повномасштабного вторгнення на озброєнні України був лише один неповний дивізіон цих комплексів. Тільки задумайте, всього-навсього один. Хоча за всіма розрахунками та затвердженими планами їх мало бути щонайменше 3 для того, щоб надійно закрити все Чорноморське узбережжя від десанту та ворожих кораблів. Чому замовлення на серійне виробництво було підписане із запізненням майже на рік? Чому гроші на ракети виділялися порційно лише після гучних скандалів у пресі та тиску опозиції, а не як частина системної державної стратегії виживання? На південному напрямку ми отримали катастрофічну ситуацію. Ворог виходив з Криму впевнено, бо їхня розвідка знала, у нас просто немає фізичної кількості високоточних ракет, щоб спалити таку масу бронетехніки на марші. Наші артилеристи під Генічеськом мали гострий дефіцит боєприпасів вже у перші буквально години бою. Але найцікавіше починається, коли ми аналізуємо, хто саме стояв за цими рішеннями в Міноборони. У цей критичний період у відомстві відбувалася постійна чехарда призначень та змін пріоритетів. Ми знайшли службові документи про так звану оптимізацію оборонних витрат, де фінансування високоточної зброї пропонували скоротити на користь поточного утримання адміністративного апарату та другорядних закупівель. Звучить як бюрократична норма, але насправді це було методичне роззброєння країни перед Великою війною.
Поки російські заводи працювали буквально у 3 зміни, штампуючи іскандери, наші унікальні розробки, які мали і могли б змінити хід оборони Херсонщини, буквально перепадали пилом на складах. Глядачі часто запитують мене про крутів. Так от, справжні крути – це не лише ті, хто здає карти мінувань. Це ті, хто буквально за зачиненими дверима кабінетів методично викреслював ракетні комплекси з оборонного замовлення, переконуючи керівництво, що війна – це лише просте і звичайнісіньке залякування. І тепер ми маємо скласти цей пазл докупи, щоб побачити повну картину трагедії. Неспрацювання мін на Чонгарських мостах наклалося на критичну, фактично повну відсутність ракетної підтримки з тилу. Оборона півдня була не просто прорвана ворогом. Вона була заздалегідь знекровлена на папері ще за 2 роки до першого пострілу. Коли генерал Соколов пізніше заявить, що в нього не було достатньо сил для утримання перешийка, він матиме на увазі не лише кількість піхоти, а й відсутність того самого вогняного валу, який мали створити дивізіони Вільхи та Нептуна. Хто саме готував доповідні записки про те, що ракетна програма – це задорого, або що це корупційні проєкти минулої команди? Ми обов'язково назвемо ці прізвища в наступних частинах нашого циклу. Бо саме ці рішення створили умови, за яких героїзм звичайного матроса чи солдата став єдиним, але, на жаль, недостатнім способом зупинити ворожу навалу. Ми переходимо до наступного блоку, де розберемо, як контррозвідка на півдні замість полювання на шпигунів фактично готувала ґрунт для окупації. Ми підійшли до тієї частини нашого пазла, яку багато хто намагається видати буквально за збіг обставин або туман війни. Але факти свідчать про інше. Якщо замінування – це техніка, а ракети – це бюджет, то контррозвідка – це очі та вуха держави. І на півдні ці очі були навмисно заплющені. Головним фігурантом цієї трагічної сторінки є Олег Кулініч, колишній очільник СБУ в Автономній Республіці Крим. Людина, яка безпосередньо відповідала за безпеку на кордоні з окупованим півостровом. Сьогодні ДБР прямо звинувачує Кулініча у роботі на ФСБ Росії. За даними слідства, він входив до розгалуженої мережі кротів, які роками просочувалися у вищі ешелони нашої влади. Це той самий план консервації, про який я розповідав вам у минулих випусках, але тут він набув своєї буквально найкривавішої форми. Кулініч мав доступ до найбільш секретної інформації про оборону Чонгару, і саме він, за версією слідства, зробив усе, щоб ця оборона існувала лише на папері. Перш ніж ми заглибимося в деталі шпигунських переговорів, я хочу ще раз подякувати кожному з вас. Розслідування такого рівня вимагають не лише часу, але й ресурсів для перевірки фактів та роботи з документами. Ваша підтримка – це те, що робить канал «Контури історії» незалежним майданчиком. Якщо ви хочете, щоб такі розслідування виходили частіше, підтримайте нас донатом на Монобанк чи Приват, або ставайте спонсором на Ютубі. Реквізити, як завжди, є в описі під відео. Зараз у вас на екрані кожна гривня сьогодні – це паливо для нашої інформаційної зброї. Дякую за вашу довіру, а тепер подивіться на те, що знайшли слідчі в телефонах тих, хто мав нас захищати. У матеріалах справи Олега Кулініча фігурують записи розмов із так званим політичним офісом у Москві, який очолював екс-заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович. У цих розмовах Кулініч отримував чіткі вказівки призначати потрібних людей на ключові посади в СБУ та блокувати будь-яку активність військових на півдні. Але найстрашніше інше. За кілька годин до початку вторгнення Кулініч, маючи всі дані від технічної розвідки про висування російських військ до кордону, свідомо приховав цю інформацію від центрального апарату СБУ. Він не просто мовчав, він дезінформував керівництво, запевняючи, що це лише чергові навчання ворога.
В результаті, коли перші танки РФ вже в'їжджали на Чонгарський міст, наші спецпідрозділи на місцях не мали жодного наказу на розгортання. Виникає питання, як людина з таким бекграундом взагалі пройшла перевірку і була призначена на таку стратегічну посаду в 2020 році. Хто був його особистим лобістом у вищих кабінетах? Тут ми впираємося в постать тодішнього голови СБУ Івана Баканова. Кулініч був його близьким соратником та радником. Саме за сприяння вищого керівництва служби Кулінічу вдалося фактично паралізувати роботу кримського главку СБУ. Замість того, щоб ловити диверсантів та виявляти мітки на дорогах, підрозділ займався внутрішніми інтригами та звільненням незручних офіцерів, які попереджали про небезпеку. Ще один фігурант цього ланцюжка – Андрій Наумов, екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки СБУ, який виїхав з України буквально за лічені години до війни. ДБР розглядає версію, що Наумов також працював у зв'язці з Кулінічем. Разом вони створили ідеальні умови для того, щоб Південь став зеленою зоною для російської армії. Це була не просто халатність, це була багаторівнева спецоперація ворога всередині нашої системи безпеки. Але давайте з вами подивимося правді буквально в очі. Кулініч і Наумов – це лише виконавці. План консервація працював би і без них, знайшлись би якісь інакші люди, якби система мала свої запобіжники. Чому сигнали від рядових оперативників про підготовку окупантів на півдні ігнорувалися політичним керівництвом країни? Чому засідання РНБО перед війною були присвячені чому завгодно, тільки не зміцненню оборони перешийка? Сьогодні ми з вами бачимо, як справа Кулініча поступово зникає з інформаційного поля. Суди йдуть у закритому режимі, а багато запитань залишається без відповідей. Але історія не дозволить нам забути ці прізвища. Якщо ми не розберемося з кротами всередині сьогодні, завтра вони знову відкриють ворота новому ворогу. Ми переходимо до заключного блоку, де нарешті надамо слово тим, хто безпосередньо командував обороною півдня. Що вони скажуть у своє виправдання і на кого вкажуть пальцем. Коли ми з вами розібралися з мінами, ракетами та зрадниками в СБУ, залишається останнє, найважче питання. А що в цей час робила армія? Адже саме військові мають воювати, навіть якщо політики помиляються, а спецслужби зраджують. Сьогодні ми звернемося до свідчень людей, які безпосередньо тримали в руках мапу оборони Півдня. Головний свідок тут – генерал-майор Андрій Соколов, який на момент вторгнення командував угрупуванням військ «Південь». Його інтерв'ю та свідчення в межах кримінальних проваджень малюють картину, яка жахає своєю безнадійністю. За словами Соколова, на папері він мав керувати цілою армією, здатною зупинити будь-який наступ. Але в реальності на світанку 24 лютого у його підпорядкуванні на всьому кримському напрямку було трохи більше, ніж 1500 солдатів. Проти 40-тисячного угрупування ворога. Тільки вдумайтесь у ці цифри. Один наш солдат проти 30 росіян. Це не оборона, це смертний вирок, підписаний заздалегідь. Соколов прямо стверджує, він неодноразово доповідав керівництву, що наявних сил недостатньо навіть для того, щоб просто встигнути підірвати всі мости, не те, що тримати лінію фронту довжиною у 200 кілометрів. На цьому гігантському відрізку стояла лише одна батальйонна тактична група морської піхоти та кілька недоукомплектованих підрозділів територіальної оборони. Куди ж зникли стратегічні резерви? Чому плани, які роками розроблялися в Генштабі і передбачали розгортання цілого корпусу на півдні, не були введені в дію за тиждень чи хоча б за 3 дні до нападу? Відповідь військових коротка і страшна. Нам не дали команду на розгортання військ, щоб не створювати паніки та не провокувати ворога на агресію. Це формулювання не
провокуйте стало головною причиною того, що ворог зайшов у Херсон як ніж у масло. Але хто саме віддавав такі розпорядження? Ми проаналізували закриті наради того часу. Поки розвідка наших партнерів щодня надавала супутникові знімки російських танків, що вже завели двигуни біля Армянська, у Києві тривали нескінченні дискусії про доцільність мобілізації. Генерал Соколов каже, що просив про підкріплення ще в середині лютого, але отримав відповідь, що всі ресурси концентруються на Донбасі, а південь нібито надійно прикритий. Географією та мінними полями. Військові стали заручниками політичної ілюзії, що великого наступу з Криму не буде. Бо це нелогічно з точки зору Москви. У результаті, коли танки окупантів перетнули адмінмежу, у наших командирів просто фізично не було резервів, щоб закрити дірки в обороні. Але була ще одна проблема, про яку воліють мовчати. Це повна десинхронізація між армією та місцевими цивільними адміністраціями. У перші години війни деякі чиновники в Херсоні та Мелітополі, замість того, щоб допомагати військовим будувати барикади, займалися евакуацією власних родин або чекали на вказівки з центру, яких просто не було. Генерал Дмитро Марченко, який пізніше, буквально дивом, врятує Миколаїв, відкрито каже: у Херсоні організованої оборони просто не існувало. Військові частини, які намагалися чинити опір, були дезорієнтовані суперечливими повідомленнями. Хтось чув про відхід на кращі позиції, хтось отримував накази через треті руки. Але головне питання залишається. Чому план Б, автоматичний алгоритм дій на випадок вторгнення, не спрацював як годинник? Чому доля цілого регіону залежала від героїзму одного лейтенанта на мосту, а не від державної машини? Ми знайшли свідчення офіцерів середньої ланки, які стверджують, у ніч на 24 лютого деякі накази про вихід на бойові позиції скасували на місцях, бо ситуація під контролем. Коли о 5 ранку почався масовий обстріл, багато підрозділів зустріли його в казармах, а не в капонірах. Це результат тієї самої заспокійливої політики, яка лилася з телеекранів. Військовим прямо казали: не рийте окопи, не лякайте людей, ми будемо смажити шашлики у травні. А в цей час ворог уже забивав координати наших складів з боєприпасами у свої ракети. Генерал Соколов пізніше скаже: ми готувалися до війни, але нам заважали до неї готуватися. Це вирок системі, яка поставила політичний рейтинг вище за національну безпеку, і сьогодні ми бачимо спроби зробити крайніми саме тих, хто був на передовій. Справа про здачу півдня зараз є однією з найбільш закритих в Україні. Слідчі ДБР допитали сотні людей, провели десятки експертиз, але жодного прізвища з найвищого політичного керівництва у списках підозрюваних досі немає. Чому вся відповідальність залишається і є намагання перекласти на плечі генералів та полковників, які воювали тим, що мали? Хіба генерал винен у тому, що в нього забрали ракети? Хіба він винен у тому, що СБУ на його ділянці працювала на ворога? На каналі Контури Історії ми впевнені, відповідальність має бути спільною і чесною. Від того, хто вирішив, так би мовити, заощадити на ракетній програмі, до того, хто ігнорував щоденні звіти ГУР про неминучий напад. Ми підходимо до фінального блоку нашого розслідування, де підіб'ємо підсумки та спробуємо дати відповідь, чи справді Чонгар був зданий, чи ми просто стали жертвами власної короткозорості. Отже, давайте підіб'ємо підсумки всього нашого цього розслідування. Чонгар не був просто забутий чи випадково розмінований. Трагедія Півдня – це результат ідеального шторму, де в одній точці зійшлися буквально три фактори. По-перше, системна робота російських крутів у вищих ешелонах СБУ, таких як Кулініч, які методично засліплювали нашу розвідку. По-друге, політична недалекоглядність, яка призвела до заморозки ракетних програм Вільха та Нептун заради швидких інфраструктурних перемог.
І по-третє, фатальна стратегія не провокувати ворога, яка залишила наших генералів без резервів буквально у найкритичніший момент. Героїзм матроса Віталія Скакуна та морпіхів 137-го батальйону зміг лише сповільнити те, що, на жаль, було підготовлено роками системних помилок і зрад. Ми маємо з вами визнати, Чонгар – це не просто географія, це діагноз нашій тодішній системі безпеки. Але головне питання сьогодні – чи вивчили ми з вами цей урок? План консервації, про який я розповідаю у цьому циклі, не зупинився 24 лютого. Він просто трансформувався. Кроти не зникають самі по собі. Вони перефарбуються, змінюють свої кабінети та продовжують шептати про необхідність, так би мовити, якихось певних компромісів. Коли ми бачимо, як гальмуються важливі оборонні ініціативи зараз, ми маємо згадувати порожній перешийок лютневого ранку. Ми не маємо права на коротку пам'ять. Це розслідування мій внесок у те, щоб ціна, яку ми заплатили за Херсон, Мелітополь та Маріуполь, ніколи не була забута, а винні, незалежно від їхніх сьогоднішніх посад чи рейтингів, рано чи пізно почули свій вирок. Правда, це також зброя, і сьогодні вона у ваших руках. Я знаю, що після цього відео у багатьох з вас залишиться гіркий присмак, але краще гірка правда, ніж солодкий міф, який веде до нової катастрофи. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто має нести персональну відповідальність за відкриті ворота з Криму? Чи вірите ви, що справа Кулініча буде доведена до логічного свого фіналу? Ваша активність допомагає цьому відео пробитися крізь алгоритми цензури та байдужості. Не забудьте підписатися на контури історії, якщо ви ще досі не знали. Ми продовжимо розбирати найскладніші сторінки нашої сучасності, бо без розуміння минулого ми ніколи не побудуємо безпечного майбутнього. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші донати та підтримку. Якщо ви ще не підтримуєте канал, зробіть це просто буквально зараз. Підтримуйте також наше ЗСУ, якщо ви ще сьогодні або коли ви будете переглядати це відео, ще не робили донату, обов'язково це зробіть, бо тільки Збройні Сили України зможуть відновити територіальну цілісність України. Мелітополь – це Україна, Херсон нашими бійцями був звільнений, Маріуполь – це Україна, Крим – це Україна, Україна 100% відновить всі свої кордони, вижене окупантів зі своєї землі, тому разом ми зробимо так, щоб контури правди стали чіткішими буквально для кожного. Бережіть себе, побачимося в наступних відео і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.